Кілька старих ковтин та спідниць, а також рибальська сітка і щільна маскувальна сітка готова. У Харкові ці вкрай необхідні засоби для військових плетуть жінки. Усе за власний рахунок та пожертви небайдужих і у вільний від роботи час. З майстринями спілкувалися і наші журналісти. Три дівиці під вікном одного разу побачили на YouTube майстер-клас київських майстринь і вирішили зробити військову маскувальну сітку з підручних матеріалів. Зараз у харківській волонтерській групі вже 30 активісток. Свою команду назвали «Берегині» і навіть створили логотип. У нас немає відпочинку. У нас є поняття, нам треба срочно зробити сітку. Зараз у нас заказ, срочно треба було 3 сітки. Но пока бойцы здесь, мы делаем больше, то есть сколько они сейчас увезут, столько, сколько мы сделаем. Риболовецькою сіткою харківських берегинь поки забезпечує благодійний фонд «Мир і порядок», а тканинами – небайдужі люди. Матеріал годиться будь-який – стара постільна білизна, штори, ковтини чи спідниці. Головне, щоб був натуральним і неяскравим. Військові замовляють майстриням і колір під місцевість, і розмір. Олег – командир взводу 2-го батальйону 92-ї механізованої бригади. Нині забирає 36 метрів маскування. Місяць назад, ще 2 місяці назад, такої потрібності не було. Ми обходились прекрасно, так сказати, місцевими матеріалами, ветками, травою. Зараз, коли листва падає, при переміщенні техніки, особливо на дальніх переміщеннях, на остановках, появилась необхідність в таких сітках. Сіткою для УАЗика Олег задоволений. Тепер замовляє берегиням одяг для БТРів, танків і важкого озброєння. Замовлень багато. До зими треба встигнути замаскувати усю техніку. Волонтерки працюють у будь-який вільний час. Втомлюються, але, кажуть, надихає важлива мета – врятувати життя бійців. Ми всі однодумці, як говориться, і очень приятно общаться, очень приятно общаться. То есть сюда идешь действительно с удовольствием. Мы теперь в Хейбуте вчера, да, и сказала, что будем выучать украинскую мову, то что как бы и разговаривать в принципе то не да, а тут все поддерживаются, и выучишь, и где де поспілкуватися, с кем поспілкуватися, все однодумці и все залюбки. Одну сітку 3×3 метри за вечір встигають сплести 4 майстрині. На сьогодні харківські волонтерки вже зробили більше 30 маскувальних знарядь різних розмірів. Готові зробити більше, бо бажаючих долучитися до берегинь чимало, як і замовлень. Але запаси матеріалів швидко закінчуються. Тож сподіваються, що небайдужі харків'яни активно віддаватимуть їм усі непотрібні речі. Анастасія Бобкова, Антон Мерехтінь, ТВАЙ.